ході відзначення днів Європи в Житомирі відбулося урочисте відкриття пам'ятної дошки колишньому президенту Республіки Польща Лєху Качинському на початку вулиці, що недавно названа його іменем. А перед тим у костьолі святого Яна з Дуклі польська громада Житомирщини та високі гості з Польщі, котрі прибули до Житомира на свято, у щирій молитві поминали і Леха Качинського, і всіх польських урядовців, котрі загинули в збитому літаку під Смоленськом у квітні 2010 року, а також молилися за всіх поляків та українців, котрі загинули, відстоюючи свою батьківщину. Істехми тут третій день. Ми тут уже третій день, все тут подобається, а найбільше добре ставлення до Польщі і тутешньої польської громади. Це потрібно нашій Європі. Україна буде в Європі. Співпраця Польщі і України є фундаментом для безпечення обох наших країв. Співпраця Польщі і України є фундаментом безпеки наших держав. Дозвіл влади Житомира на відкриття дошки є символом нашого єднання. До відкриття біля пам'ятної дошки зібралося багато людей. Були тут і житомиряни, приїхали представники польських громад з багатьох районів області. Леха Качинського вся Україна шанує за те, що він усіляко нас підтримував, коли Україна відстоювала незалежність і проводив до Європи. Росія свого не опустить, говорив він. Спочатку Грузія, потім Україна, потім, ймовірно, і Прибалтика, а далі Польща. Так що треба стояти спільно. Ці слова згадували і українські, і польські діячі, відкриваючи дошку пам'яті Качинського. Це саме та людина, яку ми можемо подивитися на життєвий шлях і сказати саме те, що сьогодні потрібно робити в Україні. Лев Качинський був тою людиною, яка завжди підтримувала Україну. Сьогодні відкриття цієї дошки – це наша пошана цій великій людині. Лев Качинський був справжнім сином польського народу, але він був справжнім другом України. І я вважаю, він дуже багато робив для того, щоб Україна була в Європі. Лех Качинський був тим чоловіком, який вбрав. Лех Качинський був тією людиною, котра добре аналізувала політику і давала відсіч російській агресії. Житомиряни дуже вдячні за ініціативу відкриття дошки спілці польської шляхти Житомирщини. Ідею підтримали і багато зробили наші міська та обласна влада. Адже Житомир – третє місто в Україні, де є вулиця Лєха Качинського. Першими були Хмельницький та Одеса. Дійсно, це друг нашої держави, друг України. Був другом для України і він хотів, щоб ми всі стали друзями. Почав відновлювати стосунки між Україною і Польщею, щоб ми міцно мали дружбу. Він був дуже доброю людиною. На крок ближче до Європи. На Житомирщині відкрили Центр розвитку місцевого самоврядування. Це не державна і не прибуткова організація, мета якого – підтримати установлені та зміцнені розвитку територіальних громад області. На офіційну церемонію відкриття центру прибули урядовці та європейські партнери, завдяки яким Україна почала рухатися іншим шляхом розвитку держави, зазначив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. 3 роки по для того, щоб практично не те, щоб підтримати Україну, а відпрацювати разом з нами маршрутну карту, яка дає можливість саме змінити те, що я казав. В кожному напрямку відпрацювати ті зміни, які дадуть можливість отримати найкращі знання нашим дітям, отримати допомогу нашим людям поважного віку і отримати можливість залучення інвестицій для людей, які працездатні, які повинні працювати. І тому я думаю, що саме ця подія, вона повинна перекрити виступ Троцького і нарешті відірвати вже також Україну від старого радянського минулого. Європейські партнери наголосили, що й надалі підтримуватимуть Україну та Житомирщину у її територіальному розвитку, аби люди на місцях могли відчувати реальне покращення якості життя, адміністративні послуги, доступ до освіти та медицини. Using the theory of decentralization into practice. Я, готуючись до відвідин вашого міста, почитав, що таке Житомирщина, і дізнався, що Житомирщина веде перед
у тому, щоб справді втілювати практично теорії, пов'язані з децентралізацією і розвитком місцевого самоврядування. Керівники області висловили сподівання, що Центр розвитку місцевого самоврядування об'єднає експертів, владу та громаду. У подальших прагненнях навчати людей самим впливати на власне життєве середовище. А те, що центр відкрився саме у рамках відзначення Днів Європи, вбачають символізм. Взяти у Європи все те цінне, все те, чим ви можете поділитися, це і системою управління, і цінностями, і принципами, які є у побудові вашого громадянського суспільства. У рамках відкриття центру відбулося засідання за круглим столом «Місцеве самоврядування на Житомирщині. Здобутки та виклики». За участю як керівників об'єднаних територіальних громад, так і тих, які тільки збираються об'єднатися. Місцеві урядовці кажуть, що такий центр розвитку місцевого самоврядування допоможе їм повірити у власний потенціал та можливості. Відкриття такого центру завжди важливо і бажане для тих людей, для тих громад, які бажають чогось навчитися. Адже наша Глибочицька об'єднана територіальна громада ще має пройти виборчий процес, це все, звичайно, у нас попереду. Але сьогодні вже потрібно думати, як в майбутньому ми маємо розвивати свою територіальну громаду. Щоб правильно і ефективно управляти громадою, тому потрібно мати відповідні знання. Центр вже потрібно створити давно і треба було працювати. Значить, цей центр потрібний. На сьогодні потрібний навіть для тих громад, які вже об'єдналися, і для тих, хто ще не об'єдналися. Тобто цю роботу треба вести для того, щоб, по-перше, той, хто не об'єднався, він повинен зрозуміти, що це перспектива. Житомирщина сьогодні входить у трійку лідерів за темпами формування територіальних громад із ширшими правами та можливостями. В області створено 32 об'єднані територіальні громади і охоплено ними 35% території. В Україні діє 11 центрів розвитку місцевого самоврядування. Їх фінансування здійснюється програмою «Юліт», а партнерами у її реалізації є Данія, Естонія, Швеція, Німеччина та Польща. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. У Житомирі до Дня Європи відбувся мистецький проект. На майдані імені Сергія Павловича Корольова о 18-й годині стартував концерт за участі солістів Сілезької опери з Республіки Польща, Київського симфонічного оркестру. Розпочався захід з дефіле військового духового оркестру. В центрі міста було людно. Присутні на майдані імені Сергія Павловича Корольова розповідають, що відчувалася справжня європейська атмосфера. Я дуже радий, що проводяться такі заходи, тому що Україна має йти до Європи. Цей захід мені подобається, мабуть, для того, щоб люди побачили, що таке, що таке справжня культура, і щоб познайомилися з різними колективами, учасниками, і, може, зробили для себе якісь висновки. Дуже все подобається, мені подобається наша Україна і наша Європа, звісно. Не кожного дня такі заходи в Житомирі відбуваються, і, на мою думку, це дуже добре. Красиво, гарна погода. Люди вийшли, прийшли. Ми становимося ближче до Європи. Ми давно в Європі, ви ж бачите, що Путін робить, це ж кажуть вже депутати всі. Фашист номер два, це Гітлер. Він убиває наших дітей. Мамино, батька, двох братів забрали за 37-му году там чутком. Забрали, розстріляли, ми не знаємо, де вони. Про те, що Європа стала ближчою для українців, розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин у своєму привітальному виступі. Мешканці міста та гості, а саме делегації з Грузії, Болгарії, Словенії та Польщі, насолоджувались театралізованим прологом, в якому використовувались прапори із символікою міста Житомира та Європейського Союзу. У виконанні артистів Житомирського академічного музично-драматичного театру. Олена Кучмій, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини. Музика.